Мені потрібно ще 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно. Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Вітаю, як завжди у цій порі програма «Тиса Лайф». Мене звати Роман Сов'як, і сьогодні ми поговоримо про отримання водійських посвідчень. З минулого року в Україні почали працювати сервісні центри МВС, де будь-хто може швидко і якісно отримати всі види послуг, чи то переоформити авто, чи відновити посвідчення водія, чи скласти іспит для його отримання. Якраз на іспитах і зосередимося, адже з 1 липня діє нова система. Про неї детальніше розповість речник регіонального сервісного центру МВС Віра Кельба. Віра, вітаю вас. Вітаю. От розкажіть, будь ласка, в чому суть у цих нових тестів? Чому із 1 липня от змінилися? Ті старі були погані чи навпаки щось доробили? Справа в тому, що це все зроблено для того, щоб громадяни більшу увагу приділили вивченню самих правил дорожнього руху. Так як раніше були білети, курсанти, звичайні громадяни, які йшли навчатися, щоб отримати посвідчення водія в автошколи, вони завчали білети. То тепер система вибиратиме питання рандомно, тобто випадково. І громадянин, який здаватиме ці питання, проходитиме, йому потрібно буде приділити більше увагу на саме ту категорію, яку він бажає отримати посвідчення водія. І для цього йому потрібно буде вивчити всі правила дорожнього руху, так як він не буде знати, які питання можуть йому трапитися через те, що система випадково, рандомно. Тобто достатньо вивчити кілька білетів і, можливо, раптом там колись йому потрапити. Як колись на іспиті дотягнеш і все, так? Так. А зараз уже зовсім по-іншому буде. Так, зараз йому потрібно вивчити всі розділи правил дорожнього руху, але не тільки вивчити білет, але дійсно досконало вивчити всі розділи, тому що він вже не буде очікувати якогось білету, він вже очікуватиме питання. Скажіть, будь ласка, відколи от діє ця система і як вона себе показала в роботі? З 1 липня були презентовані нам такі нові питання. Як вона себе показала? Я можу сказати, що з понеділка по сьогоднішній день вже було складено 322 таких теоретичних питання. І 322 теоретичних іспити, таких так? іспитів, угу. Так. І 177 складено успішно. Угу. Тобто більше половини громадян склало їх успішно. Наші журналісти були на місці, подивилися, як воно працює, тож давайте покажемо нашим глядачам. Ну, є деякі питання. Віталій Марко за кермом 13 років. Робота патрульного поліцейського змушує чоловіка щоквартально підтверджувати знання правил дорожнього руху. Віталій розповідає, зміни в білеті хоч і незначні, але помітив. Раніше були всі питання, всі, які є присутні в правилах дорожнього руху, вони в тестах були присутні. Тобто вважалося, що водій, якщо він керує там мопедом або легковим автомобілем, має знати, який там люфт у вантажного автомобіля або який тиск має бути в нього в колесах. Таких питань зараз в тестах не було помічено, тобто це досить добре і дасть можливість більшій кількості людей зосередитись саме на тому, що їм потрібно під час керування. Питання спростили та актуалізували, кажуть в МВС. Серед новацій – відсутність складних формулювань, поганих ілюстрацій та варіантів кількох правильних відповідей на одне питання. Проте, як і раніше, 20 хвилин часу на вирішення 20 тестів, які система обирає методом випадку. Нові питання згрупували відповідно до категорій водійського посвідчення. Тож водіям легковиків більше не доведеться мучитися над тестами про автобуси та вантажівки. Але до іспиту на отримання водійського посвідчення доведеться підтвердити знання у автошколі. А тут все без змін. Тут у нас здається по старим білетам, які повністю відповідають правилам, які були утверджені ще в 2013 році. Вот. Так что человек, который изучил правила и сдаст у нас экзамен, он свободно может уже сдавать экзамен в ГАИ, даже если будет любая категория там.
Скласти іспит коштує 26, придбати бланк посвідчення водіям – 201 гривню. Перевірити свої знання за новими питаннями можна онлайн на офіційному сайті головного сервісного центру МВС. Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож всі свої запитання можете поставити за телефоном, які бачите зараз на своїх екранах, або ж долучайтеся до розмови у Facebook. Віра, скажи, будь ласка, у вас є водійське посвідчення? Так. Ви його отримували ще складаючи іспит за старою системою? Так. А пробували скласти за новою? Пробували. І що, які результати? 17. Але я разом з адміністратором, ми сиділи поруч, він стояв, наблюдав, як це все проходить. А 17 складено успішно. Із 20, так? Із 20. Для отримання водійського посвідчення скільки треба? Треба 18. Ага, так, треба ще трошки підучити. Справа так? в тому, да, що я не їжджу. Я зараз у мене перерив у їзді. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як розроблялися ці тести? От хто до них долучався до розробки? Чи це був якийсь експертне коло, чи може і громадськість теж? У нас були онлайн-обговорення. Більше 10 тисяч громадян, а саме 10 тисяч 706 громадян взяли участь у обговореннях. Було 3500 надходжених пропозицій, відгуків уже опрацьованих, яких 800 з них внесено поправок стосовно того, що раніше траплялися запитання, до яких можна було підібрати і дві відповіді. Це трішечки сплутувало слухача, то через це зробили 800 поправок для того, щоб такого більше не було. Наскільки незалежна ця система? От не було намагання, можливо, вже втрутитись в її роботу, як вам видається, від самого початку, з її запровадження? Ми можемо гарантувати, що ця система, от людина, якщо склала іспит, то це дійсно, от вона знає ці правила, це по-перше. А по-друге, що будь-хто адміністратор або будь-хто інший не може в неї втрутитися. Як вам видається? Я говорю, що так, це безпечно. Ця система, вона є новою, ніхто втручатись туди не може. І взагалі, щоб не виникали навіть такі думки, планується ввести фото- і відеофіксацію при складанні таких теоретичних іспитів, щоб... Тобто, якщо буде якась претензія, одразу можна показати відео і фото, що маєте на увазі. От. Так. Угу. Так. Навіть, тобто, корупційний чинник при отриманні прав ми можемо виключити вже. Так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб дійти до цього тестування? Треба мати навчання в автошколі, чи достатньо прийти в сервісний центр і, не знаю, написати якусь заявку, хочу отримати водійське посвідчення? Звичайно, потрібно пройти навчання в автошколі. Автошкола повинна бути акредитованою. У нашій області є 49 акредитованих автошкіл. Ознайомитися детальніше з ними можна на нашому сайті регіонального сервісного центру або головного сервісного центру. Там є перелік усіх акредитованих автошкіл. І є інтерактивна карта автошкіл. Тобто громадянин може побачити навіть на карті, де вона розташована. Скажіть, будь ласка, а не бувало у вас таких випадків, що якісь ділки, скажімо так, організовували свої школи і потім, ну, після яких ти не можеш отримати водійське посвідчення? Як для мене самої особисто, таких фактів я не знаю. Але для того ми наголошуємо, щоб не було таких випадків, таких фактів, звичайно, потрібно дивитися, чи ця школа є акредитованою. Це все можна знайти на сайті, так? Так, ти бачиш, це зараз все доступно, відкрито, наші контакти ми поширюємо, і на сайті всі ці дані є, і видно, до якого року ця школа акредитована. Тобто вся інформація свіжа, оновлена, постійно вона оновлюється. Якщо ми говоримо про автошколи, от в сюжеті було сказано, що в автошколі ще навчають за старою системою, тобто там білети. Чому така є ще неузгодженість? І чи це так і має бути, на вашу думку? Справа в тому, що суть правил, вона не змінилася. Змінилася сама подача її при складанні даного іспиту, тобто відповідно до категорії.
отримує громадянин категорію Б, то відповідно по категорії Б будуть і запитання. Але самі правила, вони не змінилися, законодавство не змінювало правила. І автошколи, якщо вони і вчать за тими старими правилами, то нічого поганого вони не роблять, тому що вони вчать правил дорожнього руху. Якщо громадянин вчитиме правила дорожнього руху, для нього не буде складно здати по такій системі іспит, тому що правила він знає. Не завчив білети і забув, як це кажуть, він знає правила. Скажи, будь ласка, от припустимо, я би хотів отримати водійське посвідчення одразу кількох категорій, але уже система формує під ту категорію, під якусь одну. Як, мені треба тоді кілька разів пройти це тестування? Чи як це відбувається? Там, коли громадянин приходить з такими питаннями, коли він хоче отримати декілька категорій, адміністратор сервісного центру, він все роз'яснить, покаже, роз'яснить, тобто не виникне ніяких додаткових проблем. Можна одночасно отримати декілька категорій. Угу. Але попередньо треба пройти навчання на ці декілька категорій, так? Потрібно пройти навчання, отримати свідоцтво з автошколи, що ти пройшов навчання. Угу. І тоді можна йти складати іспит до територіального сервісного центру, після чого, коли зданий теоретичний, потрібно здати практичний іспит. Угу. Скажи, будь ласка, а іспити можна ще десь здати, окрім сервісного центру? Чи це єдине місце, де можна скласти іспит для отримання водійського посвідчення? Єдине місце, де ми можемо скласти. Угу. Бо досі багато друзів розповідали, що можна і там, і сям. Напевно, люди не до кінця розуміли, що є єдине місце, куди можна тільки прийти і скласти іспит, так? Справа в тому, що... Я можу сказати, що прийшовши до нашого сервісного центру МВС області, нашої чи іншої області, підійдуть кваліфіковані працівники, згідно чинного законодавства, можна буде отримати дане посвідчення водія. Тому я можу за це гарантувати. Як складають в інших організаціях, я цього не знаю. Угу. Я такі факти не знаю. Я... Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви от згадали іншу область, то я можу скласти цей іспит в будь-де, в неприв'язці до місця проживання чи прописки, так? Так. В будь-якій це області України це можна... Це насправді дуже зручно. А скільки це вартує? 26 гривень коштує взагалі складання іспиту, 201 гривня коштує бланк посвідчення водія. Тобто 227 гривень – це коштує вартість даного посвідчення водія. А за іспит інший, за іншу частину практичний, там нічого додатково оплачувати не потрібно? Ні. Тобто, по суті, 227 гривень, так. І ви отримали водійське посвідчення? Так. Якщо відновити водійське посвідчення, теж треба оплатити якусь суму? 201 гривня за бланк. Додатково іспит складати не треба, якщо вже були видані водійські посвідчення? Ну, так. Ну, людина пред'являє факт, тобто пише заяву, чому вона його втратила, що саме там сталося, чи він втратив і через декілька років хоче його для себе отримати то же саме, тому що воно вже якби і не дублікат, це нове видання посвідчення водія. Тобто він прийде, напише заяву. І йому дадуть, сфотографують його на місці, не потрібно ніяких фотографій. Він повинен мати біля себе паспорт громадянина України і ідентифікаційний код, і дійсну медичну довідку. На початку програми ви казали, що з понеділка досі 177 було успішних іспитів складено, так? Але із 300 частина таки не склала. Скільки разів вони можуть перескладати і чи взагалі передбачено це? Перескладати вони можуть необмежену кількість разів теоретичний іспит. Угу. А ось практичний іспит вони можуть складати 3 рази. Це максимально, так? Так. Після чого, якщо третій раз уже не склали іспит, після чого вони повинні пройти навчання, практичне навчання їзди. Угу. Знову, так? На автошколі. Так. Зрозуміло. Як часто проводяться такі тестування? От скільки разів там в день чи, можливо, в тиждень сервісний центр надає таку послугу? Складаються відповідні графіки. І для того, щоб не було великого скупчення громадян, більше 2 груп в день не приймаються в територіальному сервісному центрі. Тобто 1-2 групи у день по 30 осіб можна прийняти
кожного дня. Скажіть, будь ласка, а як це відбувається? Ну, от, припустимо, я закінчив навчання в автошколі, хочу вже піти скласти цей іспит. Мені треба звернутися до вас і написати якусь заявку, щоб мене внесли в цей графік? Чи це відбувається якось автоматично? Ну, є автоматично, звичайно. Працівники автошкіл, вони дають цю інформацію, що вони випускають групу. І відповідно до цього складаються графіки у самому територіальному сервісному центрі. І тоді вже створюється комісія для практичних іспитів. Тобто це все йде так налагоджено. Скільки таких сервісних центрів є в області? В нашій області 6. Але новий оновлений тільки один оновлений нового зразка. Взагалі по всій Україні є 22 оновлених сервісних центрів МВС. Вони вже облаштовані технологіями оновленими, планшетом, де громадяни можуть написати свої відгуки, пропозиції, електронною чергою, куточок, дитячий майданчик, де під час оформлення якоїсь послуги дітки зможуть почекати батьків, погратися, помалювати і так далі. Тобто доступніше це стало, так? І набагато якісніше для отримання цієї послуги, так розумію. Не треба чекати в тих старих коридорах і не знати, де себе подіти. Так, навіть зараз ми зробили такий флешмоб. Ми створюємо буккросинги по наших сервісних центрах, де громадяни в змозі прийти, почитати книжечку, сидячи у черзі, взяти додому, передивитися, почитати, принести свою за своїм таким бажанням. Зрозуміло. Повертаючись все-таки до тестів, скажіть, будь ласка, воно таки було, що треба було за 20 хвилин, 20 тестів, чи це зараз теж нововведення таке? Це не змінилося. Так було і раніше. 20 хвилин, 20 питань. Те, що зараз є, з тих 10 питань, це 10 про правила дорожнього руху, 4 – це основи безпеки руху, 4 – це будова та експлуатація транспортних засобів, і 2 – це надання першої медичної допомоги. Чи стало більше охочих складати такі іспити у оновлених сервісних центрах? Наразі я ще не можу сказати таку інформацію, тому що це буквально з 1 липня, це буквально 6 днів, але те, що охочих пройти тести на сайті, так багато. Зараз багато хто із громадян просто для себе, для перевірки своїх знань може пройти декілька разів ці тести і навіть перед здачею, пішовши до територіального сервісного центру, він може перевірити свої знання, він може хоч подивитись і не боятися їх. Тому паніки вже в нього не буде. Зрозуміло. Ви якраз кажете, що можна на сайті, то давайте якраз покажемо нашим глядачам, що це на сайті офіційному, так, вашому, можна знайти такий тест. Треба тільки зареєструватись і можна пройти. Він теж в рандомному варіанті, тобто це, по суті, такий самий аналог, який людина отримує за комп'ютером? Так. І це можна на сайті головного сервісного центру пройти такі тести, а також можна на сайті будь-якого регіонального сервісного центру України області. Тобто кожна область має також сайт, на якому розміщений також такий банер, і можна на будь-якому сайті пройти такі тести. Скажіть, будь ласка, якщо я добре пригадую, то колись було навіть по кілька відповідей правильних, так як ви казали, так? Зараз такого немає? І чому цього немає, по суті? Наразі такого немає. І саме через це було опрацьовано відгуки і пропозиції громадян. Дуже багато громадян, 100 відгуків писали на день. Ці відгуки надходили до головного сервісного центру. Експерти головного сервісного центру переглядали, дивились і приймали до уваги саме ті найбільш схвильовані, можна сказати,
питання, які турбували пересічних громадян. І саме в цьому стояло і питання того, щоб не було таких подібних відповідей, тому що багато хто про це писав і говорив, що із цих таких подібних відповідей люди не могли отримати посвідчення водія. Вони допускали не дві, а три помилки, або чотири помилки. А дві – це максимальна кількість, так, яку можна так допустити? Так, так. Тому 800 поправок було внесено тільки задля цього. Угу. Тобто, так як 3500 було зауважень і поправок, було так? зроблено от відгуків опрацьовано, угу, то з них 800 стосовно цього. Угу. Це доволі багато. Тобто людей це в першу чергу, напевно, хвилювало. От. А які ще є кардинально нові нюанси у цих тестах? Що ще оновили? От крім того, що забрали кілька відповідей, варіантів відповідей? Оновили те, що, як ми вже говорили, відповідно під категорію запитання будуть, тому що, як зазвичай було, хоче громадянин отримати категорію Б, але йому трапляється запитання про вантажівки, про небезпечні вантажі, про перевози, грузи і так далі. І людину це збивало, і вони просто давали неправильні відповіді. То тепер цього вже немає. Ще часто було дуже неякісні картинки, на яких практично не можна було роздивитись, що від тебе хочуть і питають. Зараз це виправлено? Так, зараз вони всі яскраві, змінені, доступні. Угу. Доступні, тому що раніше дуже було багато різної інформації на тій картинці, яка відволікала людину. Вона дивилась, шукала всю картинку, обдивлялась. То тепер по факту. Угу. От питання і по факту картинка. Тобто людина не витрачає свій час на додаткове вивчення тієї картинки. Формулювання теж оці заковиристі забрали? Тобто тепер чіткі, лаконічні формулювання в питанні має на увазі? Вони доступні. Доступні. Доступніші стали. У вас є ще така послуга, скажімо так, як мобільні сервісні центри. Розкажіть, що це таке і як воно працює? Наразі в нашій області є пересувний мобільний сервісний центр. Це машина, облаштована всім необхідним для того, щоб надати громадянам послуги, найзатребуваніші стаціонарних сервісних центрів. Громадяни, в нас як виходить? У нас 6 територіальних сервісних центрів. А до стаціонарних сервісних центрів багато кому доїжджати дуже далеко. І тому громадяни в змозі прийти до своїх органів місцевого самоврядування з такою заявкою, що їм необхідно, щоб до них приїхав такий мобільний пересувний сервісний центр, тому що вони бажають отримати дану послугу, наприклад, перереєструвати автомобіль. І коли назбирується таких 10 і більше заявок до органів місцевого самоврядування, органи місцевого самоврядування, в свою чергу, надсилають нам запит до регіонального сервісного центру. І тоді, згідно цих запитів, ми створюємо графіки. І по тих графікам виїжджає даний автомобіль. Куди найчастіше їздили по Закарпаттю? Найчастіше у Міжгір'я. Міжгір'я. Тобто так, там люди найбільше потребують таких послуг, так? Так. А які послуги можна отримати? Напевно, вже не всі, не можна скласти іспит в Міжгір'ї і там отримати водійське посвідчення, так думаю. Послуги – це найзатребуваніші. Це виходить, можна отримати міжнародне посвідчення водія, можна отримати, замінити національне посвідчення водія, тобто не цей. Також можна оформити заявку для отримання довідки про наявність або відсутність судимості. Чому я кажу заявку? Тому що сама ця довідка, вона робиться протягом 30 днів. Зазвичай вона швидше готова, тобто 10 днів, було випадки і 7 днів. Угу. І в такому разі на наступний виїзд можна привезти вже мешканцю того селища чи міста ту довідку вже готову. Тобто він не їде в місто за нею, ми її привеземо. А стосовно водійських посвідчень, вони відразу видаються на місці чи теж треба чекати? Так, відразу громадяни фотографуються, тобто всі ці необхідні
фотоапарати, системи, комп'ютери, принтери. Тобто все є в машині, це все облаштовано і на місці по факту фотографуємо. Ще таки треба зробити державній міграційній службі, щоб можна отримувати паспорти було за кордоні десь на місці, то взагалі було б супер. Але це таке, це до теми. Скажіть, будь ласка, які треба документи мати з собою? От я хочу отримати довідку про несудимість. Даю таку заявку в місцевий орган самоврядування. І звідки мені знати, де які документи зібрати, щоб коли ви приїдете, потім не бігати і не шукати? Ми про це подумали. У нас є створені інфографіки, які ми пороздруковували і поставили в тих містах, де вже мешканці знають, що машина приїде. Вони вже можуть ознайомитися, тобто там є вся необхідна інформація, що необхідно з собою мати. Тобто паспорт громадянина України, код, медична довідка, тобто всі ці дані розписані для окремої послуги, окремо які документи необхідно мати. І це все можна переглянути ще й на сайті, напевно, так? Обов'язково. На нашому сайті є графіки, куди ми виїжджаємо. І також є окремо адміністративні послуги, які ми надаємо. І, звичайно, є окремо до кожної послуги перелік документів, які необхідно мати для того, щоб отримати дану послугу. Якщо документів недостатньо, то які ваші дії? От, припустимо, хтось забув там ID-код або, не знаю, там якоїсь довідки немає. Це можна буде потім донести чи це треба по новій все робити? Такого, як донести, немає. Угу. Тобто треба зібрати, прочитати, бути уважним, так? Тому що наразі все доступно. Будь-хто може зайти на сайт, ознайомитися і дізнатися. Ми всюди пишемо свої контакти. Можна перетелефонувати до нас або до головного сервісного центру. Тобто всі нададуть ту необхідну інформацію громадянину для того, щоб він отримав дану послугу, а тільки нехай він збере той пакет документів. Зрозуміло. Тобто, в першу чергу треба дивитись уважно на сайті. Так. Дякую, пані Віро. Сподіваюся, що відтепер отримати посвідчення водія стане набагато легше, а домовленості і подібні речі залишаться в минулому. Наразі у мене все, аже завтра Анастасія Соболєв розкаже, як на Іршавщині мало не трапився сміттєвий колапс. На все добре. Гарного вечора.